Вітаю. Які зміни мають бути внесені до адміністративно-територіального устрою Запорізької області? Чи отримують додаткові субвенції об'єднані територіальні громади та як вони переживають карантин? Про це сьогодні будемо говорити у темі дня. І я вітаю наших гостей. Це Зинаїда Бойко, керівник апарату Запорізької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Та Маргарита Трипольська, консультант з юридичних питань Асоціації міст України. Також добрий вечір, пані Маргарито. Доброго вечора. От, і 16 квітня 2020 року Верховна Рада України прийняла у другому читанні в цілому проєкт закону про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування. І от що це означає? Наскільки був важливий цей ухвалення цього закону? Ну, надважливе ухвалення цього закону. Дуже довго чекали на це, тому що ми повинні пам'ятати про те, що для того, щоб комплексно завершити реформу місцевого самоврядування, децентралізації влади, в першу чергу необхідно було внести зміни до Конституції України. А перед введенням карантину відбувалися такі публічні заходи, всі ми були присутні на публічних обговореннях і на конференції, яка відбулася в місті Дніпро, яка відбувалася для декількох областей, в тому числі для Запорізької. І в планах влади було саме опрацювати такий законопроект щодо внесення змін до Конституції в частині децентралізації влади, який би влаштовував всіх стейкхолдерів реформи децентралізації, який був оптимальним варіантом. А разом з цим, саме через введення карантину, епідемії, яка відбувається в Україні і в світі в цілому, ця ситуація, тобто конференція, яка мала відбутися у місті Києві, і взагалі розробка такого законопроекту, узгодження зі стейкхолдерами, на жаль, призупинилася. Ми не знаємо на сьогоднішній день, чи будуть внесені зміни до Конституції. А разом з цим, на осінь 2020 року заплановані чергові місцеві вибори. І вони мають відбутися на новій територіальній основі. Тому даний законопроект – це так званий план Б. Він дозволяє саме сформувати новий базовий рівень. Наразі Міністерство розвитку громад та територій України проводить консультації щодо внесення змін до перспективного плану. І відповідно до цього закону, який був прийнятий, уряд вже має право затверджувати території громад, затверджувати формати таких громад і визначати адміністративні центри. І до прийняття саме закону про адміністративно-територіальний устрій він визначає формати базового рівня, в тому числі і Запорізької області. Разом з цим не слід і забувати, що відбувається реформування і районного рівня, і саме цей закон, він дозволяє уряду вносити законопроекти про ліквідацію і зміну меж районів. Тобто щодо районів також певні повноваження є. Нас мають затвердити, так, 5 районів, якщо не помиляюсь, так? Може, та пропозиція, яка була надана обласною державною адміністрацією, передбачає саме створення 5 укрупнених районів. І насправді сьогодні це є надзвичайно важливим, бо сьогодні, коли практично повноваження, які надаються органам місцевого самоврядування, органам виконавчої влади, вони передані на місця, і сьогодні більшість владних повноважень, вони вже надані об'єднаним територіальним громадам. І ті райони, які сьогодні існують в Запорізькій області і у всій нашій країні, вони вже втратили свою актуальність і втратили ті повноваження, яким вони були наділені. І таким чином сьогодні запропоновані нами пропозиції, макет Запорізької області щодо створення 5 укрупнених областей, районів, саме говорить про те, що це дасть можливість провести вибори на новій територіальній основі. От 17 квітня Мінрегіон провів онлайн-нараду щодо перспективних планів Закарпатської, Запорізької, Київської, Херсонської та Черкаської, Чернігівської областей. І от якісь, що обговорювалося, чи передбачаються якісь там ще зміни, допрацювання в цьому перспективному плані?
Насправді дуже важливою є робота саме з перспективними планами, бо на сьогоднішній день саме об'єднання громад за перспективними планами дасть можливість завершити створення об'єднаних територіальних громад. І, до речі, онлайн-нарада, яка відбулася з Міністерством розвитку громад і територій, до цієї онлайн-наради були залучені експерти і Асоціації міст, і експерти Асоціації громад, і Комітет Верховної Ради профільний, безпосередньо брав участь голова підкомітету Віталій Безгін. І дуже багато ще різних експертів мали змогу обговорити той проєкт перспективного плану, який ще в лютому місяці був наданий обласною державною адміністрацією до Міністерства розвитку громад. Я хочу зупинитися трошки на тому, що саме перспективний план, який розроблявся, він розроблявся відповідно до вже затвердженої методики, якої ми раніше не мали, і громади, які утворювалися, вони утворювалися згідно закону про добровільне об'єднання громад. Але, в принципі, вони об'єднувалися в тому форматі, в якому вони вважали за потрібне. А саме після того, як була розроблена методика щодо формування об'єднаних територіальних громад, обласним державним адміністраціям було дано право переглянути формати створених громад і надати пропозиції щодо перспективних планів областей. І в лютому місяці ми надали такі пропозиції. Пропозиції обговорювалися, знову ж, експертами на всіх рівнях. І безпосередньо в асоціаціях, і безпосередньо в Комітеті Верховної Ради, і в Міністерстві регіонального розвитку громад і територій. І всі експерти надавали свої пропозиції щодо того чи іншого формату громад. І саме на останній нараді, онлайн-нараді, яка відбулася, всі висловили свої думки і дали пропозицію обласним державним адміністраціям внести корективи, надати остаточні свої пропозиції щодо громад. Але хочу наголосити, що основною все ж таки вимогою було те, що громади, які пропонуються в перспективному плані, вони повинні повній мірі відповідати методиці формування громад. Тобто по всім параметрам вони повинні відповідати цій методиці. І на сьогоднішній день ми завершуємо роботу над перспективним планом. І я гадаю, що до кінця цього місяця перспективний план Запорізької області і багатьох областей все ж таки буде розглянутий Кабінетом міністрів і прийнято остаточне рішення щодо затвердження. До речі, на сьогоднішній день дві області, Івано-Франківська і Тернопільська, вже мають затверджений перспективний план після обговорень, після всіх рекомендацій. Кабінет міністрів вже затвердив перспективний план цих областей. Тобто якихось змін суттєвих не буде з тої презентації, з того, що ми бачили? Ми передбачаємо, що суттєвих змін не буде, але всі пропозиції, які були висловлені експертами, якщо вони були висловлені щодо невідповідності методиці, вони будуть враховані. Дякую. Пані Маргарита, чи є що додати? От ви брали участь Асоціація міст України? Так, Асоціація міст України бере участь абсолютно у всіх обговореннях. А разом з цим, в цій саме ситуації, коли карантин, коли і технічні можливості обмежені, дуже багато експертів об'єднаних територіальних громад, вони наголошують на тому, що вони бажали приймати участь, якщо раніше у нас відбувалися такі великі обласні робочі групи, тобто де збиралася велика кількість людей, яка могла висловитися, то зараз, на жаль, все це через ці умови, які є, відбувається в більш скороченому режимі. Від Асоціації міст України бере участь керівництво безпосередньо Асоціації міст України. Разом з цим ми, як експерти, які працюють в області, передаємо всі свої зауваження, пропозиції, які передаються безпосередньо і в міністерство, і в профільний комітет. І хочу зазначити в цілому по перспективному плану, що дійсно, ми розуміємо, що задовольнити абсолютно всіх, такого, напевно, в житті не буває, але ми бачили перший варіант перспективного плану, і коли ще не було затверджено
остаточно ці критерії спроможності громад. І той план, який був перший, перша редакція, він враховував набагато менше інтересів, ніж саме та редакція плану, яка є на сьогоднішній день. Тобто вдалося вже протягом цього часу і обласні адміністрації, асоціації міст України, і експертам, які працюють в області, відстояти більшу кількість громад, які вже функціонують, які вже створені. Ну, тому чекаємо остаточне рішення Кабміну, і я думаю, що до кінця цього місяця цілком реально, що буде затверджений план. І саме цей план, ми так розуміємо, стане основою для вже проведення чергових місцевих виборів. І в даному випадку я хочу ще зауважити на те, що крім того, що за цей час мали змогу висловити свої думки всі експерти, було дуже багато часу приділено саме почути думку самих громад. І чому Маргарита Ігорівна зараз говорить про те, що було враховано і відстояти інтереси, бо саме під час цих обговорень громади зверталися і до експертів, і до обласної адміністрації з своїми побажаннями і баченнями щодо подальшого формату. І саме це бачення було відображено в остаточному проєкті, який був надісланий. А та щодо отримання послуг життя пересічних громадян, якось зміниться, коли затвердиться новий перспективний план? Бо було дуже багато розмов з цього приводу. В даному випадку не коли затвердиться перспективний план, а коли утворяться громади. Бо насправді, якщо прослідкувати розвиток тих громад, які створилися і функціонують декілька років, то ми можемо вже сьогодні говорити, що вони мають дуже багато досягнень, і послуги, і життя людей на територіях, де створені об'єднані територіальні громади, суттєво змінилися, якість надання самих послуг. Тому, як тільки буде затверджений перспективний план, як буде прийнято рішення щодо створення громад згідно перспективного плану, і громади почнуть працювати, використовуючи всі можливості, які дає реформа децентралізації, люди відчують всі зміни і покращення надання послуг, і зміни в якісному стані свого життя. А от якщо прослідкувати структуру району, то це буде районна адміністрація, так? Потім районна рада, потім ще буде рада об'єднаної територіальної громади. От можете розказати трішки? Ну, насправді, зараз дуже складно про це говорити в нинішніх умовах. Нещодавно запрошували на таку конференцію за участі провідних експертів, представників влади, відеоконференцію, де була така у мене нагода почути, що ж має відбутися найближчим часом. І констатували експерти, що, на жаль, настільки різні позиції з цього питання, що можна було б щось оперативно робити, якщо б всі стейкхолдери дійшли певного розуміння, що це має бути саме ось так. Ми розуміємо, що є така асоціація районних обласних рад, яка відстоює дуже, дуже так яскраво відстоює, що не повинні бути районні ради. Так, асоціація ОТГ, асоціація міст, ну, тобто асоціації, які представляють безпосередньо ОТГ, вони, звісно, вважають, що районних рад не повинно бути. Тобто дуже різні думки з цього питання, які не дозволяють дійти певного рішення, яке б задовольнило інтереси абсолютно всіх представників. Тому наразі це питання ще не є вирішеним. Якщо не будуть внесені зміни до Конституції, а ми розуміємо, що імовірність вона дуже низька, на жаль, то виникне питання, дійсно, що ж буде на районному рівні. Наразі це передбачено і законами, Конституцією, що це є районні адміністрації, районні ради і безпосередньо сільські, селищні, міські ради. Ну, якщо не відбудеться ніяких змін, то так і буде, далі будуть думати, як виходити з цієї ситуації. Тобто я почула дуже багато думок, як це має відбуватися. За досвідом і за саме безпосередньою позицією ОТГ, я можу сказати, що ОТГ, вони дуже
виступають проти того, щоб були саме районні ради. Тому що ну, це в нинішніх умовах, коли всі повноваження переходять вже до ОТГ, і це на практиці ми бачимо, виникає питання, а що будуть робити такі районні ради? На їх утримання необхідні кошти. Хто буде ці кошти виділяти? Як буде формуватися цей районний бюджет? Тобто питань наразі дуже багато. Єдине, що я можу сказати, це те, що ми прийдемо до такої, я думаю, досить складної ситуації, тому що за саме своїм форматом, показниками, за показниками спроможності. У нас ОТГ, які передбачені планом, вони є досить різними, кардинально іноді різними. Є малочисельні, є великі громади, а повноважень буде досить багато, і вже зараз деякі з них розуміють, що їм дуже тяжко, тому що існує кадровий певний голод так, в цих ОТГ. І як вони будуть виходити з цієї ситуації? Оце буде велике питання, і я думаю, що такі інструменти, як співробітництво громад, у наданні певних і послуг і так далі, які у нас, на жаль, на сьогоднішній день не так гарно використовуються, вони будуть застосовані саме після проведення чергових місцевих виборів, тому що деяким ОТГ дійсно доведеться якось виживати в цих умовах. Ну, в буквальному сенсі саме, що робити з кадрами, де їх шукати, як утримувати такий великий апарат за відсутністю бюджетних коштів і так далі. Ну, у нас є моніторинг Міністерства розвитку громад і території України. Вони щомісяця здійснюють так моніторинг. І, ну, але останній – це за січень 2020 року. От, і я прошу, давайте подивимося. Ми взяли лише те, що стосується от рейтинг областей формування спроможних громад. І Запорізька область, вона, ну от ми так робили аналіз, п'яте місце посідає, оце стабільно протягом останніх місяців. Так, от, а скільки у нас наразі утворено громад у Запорізькій області? Наразі у нас утворено 63 об'єднані територіальні громади. І ви дуже правильно зазначили, що Запорізька область посідає п'яте місце. І протягом декількох років, насправді, нижче п'ятого місця ми не опускалися. Тобто, достатньо високими були весь цей час проведення реформи децентралізації. В Запорізькій області достатньо високими були і темпи, і результати. І сьогодні, навіть говорячи про ті рейтингові оцінки, які були опубліковані в січні місяці, єдиний показник, який весь час нас засмучував, це велика кількість малочисельних громад. І якщо ви побачите, то якраз саме за цим показником ми посідаємо 19-те місце, і це дуже невтішний для нас. Якщо говорити про площу, яка покрита громадами, там, то це перше місце щодо кількості територіальних громад, щодо районів, які покриті громадами повністю, то кількість маленьких громад. І от саме в цьому параметрі ми весь час бачили найбільшу проблему саме для Запорізької області. Бо те, що щойно зазначила Маргарита, по повноваженням, які повинні взяти на себе об'єднані територіальні громади, то ми на сьогодні розуміємо, що навіть після того, як будуть прийняті перспективні плани, створені об'єднані територіальні громади за перспективним планом, процес об'єднання громад, він не завершиться, бо громади і надалі будуть приймати рішення, а для Запорізької області це буде актуальним, бо створено достатньо багата кількість малочисельних громад, і вони будуть змушені для того, щоб якісно надавати послуги, для того, щоб якісно могли виконувати всі свої повноваження, вони будуть змушені в подальшому розглядати можливість щодо підсилення один одного. Я не говорю навіть, що це об'єднання між собою, це підсилення один одного шляхом об'єднання. От ще щодо державної фінансової підтримки місцевого та регіонального розвитку, от є ще у нас одна інфографіка по структурі, які галузі були підтримані, це по субвенціям. От ми можемо бачити, що так от синім кольором це субвенція на соціально-економічний розвиток, жовтим державний фонд регіонального розвитку кошти були спрямовані, ну от найбільше.
І можна ще наступну інфографіку, там де по сумах, це 2019 рік, от Запорізька 563, це мільярди чи це мільйони отримала субвенцію? Насправді, якщо ви зараз аналізуєте цю інфографіку, то це допомога, яка надавалася і з різних, це різні субвенції. Різні субвенції, і так? Це Державний фонд регіонального розвитку, і субвенція на розвиток ОТГ, і субвенція на сільську медицину. Це насправді був дуже вагомий такий внесок і дуже вагома підтримка всіх наших об'єднаних громад. Ми взагалі, говорячи про об'єднані територіальні громади, завжди підкреслювали, що держава з першого року, як стали створюватися громади, вона активно підтримує саме об'єднані територіальні громади шляхом надання субвенцій на розвиток сільських територій. І в даному випадку, якщо проаналізувати, то ці кошти спрямовувалися якраз для того, щоб підняти інфраструктуру сільських територій до того рівня, який би відповідав всім вимогам об'єднаних територіальних громад, для того, щоб органи місцевого самоврядування насправді ставали більш спроможними. І якщо говорити в порівнянні, то минулого року тільки Запорізька область отримала для 44 об'єднаних територіальних громад близько 133 мільйонів гривень. І для нас ми постійно підкреслюємо про те, що дуже важливим є те, що 127 мільйонів з цієї суми було ефективно використано нашими об'єднаними територіальними громадами. Це говорить про те, що громади мали можливість і будувати дороги, і ремонтувати свої шкільні заклади, будинки культури. Ну, тобто піднімати рівень своєї інфраструктури. Це так і називалась інфраструктурна субвенція. На цей рік громади розраховували отримати інфраструктурну субвенцію, і ми навіть вже знали ту суму, і ця сума складала 137 мільйонів гривень для 56 об'єднаних територіальних громад, які вже сформувалися, пройшли через вибори. Але знову ж, в зв'язку з тим, що були введені карантинні заходи, було переглянуто бюджет, то на сьогодні саме з інфраструктурної субвенції поки кошти були перерозподілені. Але ми все ж таки маємо надію, що громади отримають підтримку. І знову ж, останнє інтерв'ю, яке я бачила від голови підкомітету з питання територіального розвитку Віталія Безгіна, да, то він прокоментував про те, що він сподівається, і вже проведені перемовини, в тому числі з бюджетним комітетом, щодо саме цієї субвенції, що вона буде повернута громадам, і громади все ж таки зможуть отримати підтримку на розвиток сільської інфраструктури. Тож ми сподіваємося, що все ж таки не повністю втрачено надію на те, що громади будуть і цього року підтримані. Бо я підкреслю, на протязі декількох років держава виконувала всі обіцянки і активно підтримувала об'єднані територіальні громади. А оці 1,5 мільярда гривень на підтримку розвитку об'єднаних територіальних громад, які от під час розгляду законопроекту, це про них ви зараз кажете, чи це безумовно, інша? Безумовно, це про ці кошти, я кажу, бо в розрізі держави навіть не 1,5 мільярда було передбачено, а 2,1 мільярд було передбачено на розвиток громад. І на сьогоднішній день, от я повторююсь про те, що розглядаються всі можливості для того, щоб громади були підтримані. Ну, на Асоціація міст України з першого дня, в принципі, активно підтримує те, щоб громади все ж таки в цьому році отримали кошти цієї інфраструктурної субвенції, тому що вони дуже на неї розраховували. І дійсно є певна позиція, вже вона офіційно висловлена, що все ж таки в цьому році будуть приділені всі зусилля для того, щоб все ж таки ОТГ отримали і дані кошти, вони будуть виділятися з бюджету до кінця цього року саме безпосередньо для ОТГ.
Тому Асоціація міст України, вона і новина відповідна є на сайті Асоціації міст України. І дійсно Віталій Безгін на своїй офіційній сторінці в Фейсбук також проголосив, що завдяки такій активній позиції Асоціації ці кошти все ж таки, ну ми сподіваємося, до кінця року будуть виділені. І, власне, от як сьогодні переживають об'єднані територіальні громади період карантину? У нас є також тут невеликий, давайте покажемо скрін з сайту, до речі, Асоціації міст України. Це практичний посібник з проведення дистанційних засідань місцевих рад був розроблений, так? Це для онлайн-нарад, так? Так. Тобто ви навчали, тому що зараз так, через обмеження заходів, так? Тобто відмінилися всі наради і перейшли в онлайн. От, ну, тут мова йде навіть не про наради, тут у нас апріорі зараз наради відбуваються в режимі відеоконференції, а для того, щоб функціонувати і вирішувати нагальні питання, треба проводити сесії. І навіть до того часу, коли були внесені зміни відповідні до закону, зараз закон дозволяє проводити дистанційні засідання сесії рад. Кожна громада, вона думала, яким чином вийти з цієї ситуації. От, наприклад, Дніпровська міська рада, це приклад, він був в цьому посібнику приведений. Вони взагалі на вулиці, в захисних там цих масках, внесли зміни до регламенту щодо саме дистанційних таких засідань, коли вже були внесені зміни до закону, який вже дозволяє проводити такі дистанційні засідання, вже у нас є ради, які проводять дійсно такі сесії в дистанційному режимі з використанням різного програмного забезпечення, а цей посібник, він дійсно дуже актуальний, він розроблений Асоціацією міст України, і там є роз'яснення, яким чином, ну, більш детально, як можна, наприклад, внести зміни до регламенту, тому що саме по собі дистанційне засідання, воно ж не його не проведеш просто, як тобі там заманеться. Все це повинно бути за певними правилами. Так. І саме цей посібник допомагає громадам, саме яким чином правильно провести такі засідання. І вже така практика є. Пані Зніде, а як зараз переживають громади карантин? І от, власне, до чого їм готуватися після завершення? Насправді, якщо говорити про карантин, то громади, так як і всі, абсолютно переживають дуже складно. Я хочу зауважити про те, що дуже складним являється те, що всі розуміють, що економічно вони мають менше можливостей, бо основний все ж таки бюджет складала ПДФУ кожної громади. Сьогодні, коли підприємства припинили деякі працювати за певних умов, працюють, то надходження значно знизилися. І це не може не хвилювати ані нас, ані самі громади, бо дуже всі мали амбітні плани. І навіть ті плани, які вже були готові реалізовувати, сьогодні переглядають свої дії, переглядають, на що в першу чергу необхідно направити свої кошти. Але хочу сказати, що абсолютно всі громади, розуміючи те, що сьогодні районні бюджети практично є пустими, немає коштів на утримання районних лікарень, ситуація склалася дуже складною. Всі абсолютно громади приймають рішення для того, щоб не тільки утримувати свою первинку, а й надають допомогу матеріальну районним лікарням і в придбанні там захисних якихось засобів. Да. І для того, щоб там перераховують кошти на ліки, і для того, щоб підтримати лікарів, в тому числі в матеріальному стані. Тобто на сьогодні громади важко, але теж працюють і намагаються надавати допомогу по мірі своїх можливостей. Ми будемо стежити надалі, як відбувається процес децентралізації, коли буде затверджений нарешті все ж таки план адміністративно-територіального устрою Запорізької області. Я дуже дякую, що сьогодні ви завітали до нас на Суспільне. Будемо прощатися, час нашої програми вже надійшов до кінця. Тож побачимося на Суспільному.